Адже ми говоримо сьогодні про форс-мажор. Ми вже трошечки сказали, що таке форс-мажор. Хтось сказав, це непередбачувані обставини. Ще які є варіанти? Форс-мажор. Обставини, які змінюють якісь плани. Є. Які не під силу людині змінити, Андрій Миколаївич каже. Ірина Ліноч, ти у нас юрист. Форс-мажор, знаєш, що таке? Вже сказали. Ще у нас тут є юристи, а ну, у нас теж. Форс-мажор. Обставини непереможної сили. Добре, якщо ми, коли в договорах мається форс-мажор, там виписав форс-мажор і говориться обставини непереможної сили. Да? Непереможної сили. Як? Землетрус, пожежа, війна, хвороба. Ну, якщо ви там програміст, то ви ще пишете відсутність, інтернет-з'єднання. Ну, ви ж не можете його ніде, воно від'єдналося. І все. Збою в системах, ну і таке інше, да? Не під власних контролю. Обставини непереможної сили, які не під власні контролю. Війна, пожежа, землетрус. Але, знаєте, цікаво, от форс-мажор – це погано чи добре? От так же, як подивитися. А, як, да, якщо сказати, погано, якщо сказати, від Господа. По-людськи це погано. По-людськи це погано. Але, знаєте, що означає форс-мажор взагалі-то? От якщо буквальний переклад. Форс-мажор. Вища сила. Вищі сили. Форс-мажор, вища сила. Буквальний переклад цього слова, цих слів, цієї фрази. Якщо ви будете читати десь форс-мажор, форс-мажорні обставини десь в англійській мові, да, якісь там англійських документах, то там часто починаються вони з такими словами. Це дія Божа. Act of God. Як землетрус, пожежа, повінь, війна, якась там ще якісь, да, катаклізми. Це дія Божа, які не підвласні ніякому людському контролю. І далі, бачите, цікаве, геть різне бачення, інше бачення форс-мажору відкривається. Да? З одного боку, це здається щось таке погане, що руйнує наші плани, зупиняє нашу роботу, що змінює в нашому житті. А з іншого боку, виявляється, ну, це дія Божа, яка також змінює щось в нашому житті. Форс-мажор в Україні. Є форс-мажор в Україні? Війна – це форс-мажор в Україні, так? Да? Гарний такий приклад є. Перша битва в історії ізраїльського народу. От євреї, як народ, до того не воювали ніколи. Ну, ні з ким не билися. Ну, може, там десь були якісь в них такі конфлікти особисті, якісь там племінні, якісь там сімейні, якісь там родові. Але от як народ ізраїлевий, це була перша така битва в їх історії. І саме як ізраїльтян, саме як народу ізраїлевого. Це битва в Рефідімі, так? Коли Бог вивів їх з Єгипту, привів через море, поводив по пустелі, в них не було води, не було джерел серед пустелі. І ось уже сталося так, що вони, євреї, почали скаржитися і говорити, ну, Мойсе, куди ти нас завів? Ми зараз помремо з праги в цій пустелі і все. Бог сказав Мойсею вдарити в камінь. Мойсей вдарив. І потекла вода. Євреї напилися, все добре. І що сталося? Зразу після цих є така фраза звучить. І прибув Амалик і воював з Ізраїлем в Рефідімі. Це вихід, 17 розділ, 18 вірш. Прийшов Амалик і воював з Ізраїлем в Рефідімі. Оце форс-мажор для ізраїльтян чи ні? Ну, можна сказати, що вихід з Єгипта форс-мажор. Ну, але от прийшов Амалик, от вони тільки ось розкрили табір, напилися, почали там ману жарить. Чи як вони їх споживали, я не знаю. А? Готова була, да? Уже там ману почали розсипати. Да? А тут прийшов Амалик. І це таке, то також форс-мажор. Хтось каже, знаєте, хтось говорить, а чи є форс-мажор в Україні? Хтось говорить, ну з Путіним мали б домовлятися. А цікаво, а могли ізраїльтяни домовлятися з амалекитянами? Ну таке от пояснення, що Амалик – це один із нащадків Ісава. Євреї, ну, він був дуже ненависний до євреїв, до Ізраїля. Євреї тлумачаться таким образом, що коли Ісав помирав, він дав заповідь помститися за себе. Тому що, ну, ми пам'ятаємо історію з Ісавом і з Яковом, да? Тобто Ісав залишився без благословення, без первородства.
Якби, ну, це не написано в Біблії, ну, але це, можливо, одне з таких пояснень, чому амалекитяни, вони були дуже налаштовані вороже проти Ізраїля. Отже, цікаво, що слово Амалек, навіть, от якщо там я не спеціаліст з давньої єврейської, але словники часто кажуть, що є навіть таке от тлумачення, якщо Амалек буквально можна розуміти як кровопивці. Тобто такий був народ досить таки войовничий, настроєний проти ізраїльтян. І вони чекали, ну, будемо так уявити, от йшли євреї по пустелі, тут йде собі амалекитяни і думають, от ми зараз будемо з ними воювати. Ну так, ну ні з того, ні з цього. Євреї йшли по пустелі, і амалекитяни, скоріше всього, цей уже напад, вони їх думають, ага, ну євреї вийшли з Єгипту, зараз ми їх десь будемо бити. Вони, мабуть, йшли за ними. І вони так рахували, так, ну що, скільки вже євреї йдуть по пустелі. Завтра вони, в них не буде води, завтра вони вхлянуть. І ми прийдемо, і їх без проблем переможемо. Вони там, ну, будуть вже ніякі. Але не так сталося. Бог дав воду, і це навіть цих амалекитян більше вже підбурило. Да? Можливо, це якась трошечки історія з Україною. Да? От був у нас Віктор Федорович Янукович, от він там Путіну прислужував, якби от все йшло по його сценарію, по його плану, а тут раз Майдан, Янукович тікає, у Володимира Володимировича шок, і він, як ті амалекитяни, вже дійствує, думаю, ну все, треба їх вже давити. І от такий от получився форс-мажор. Можна домовитись було євреями з амалекитянами? Ні, тому що воювати їх і знищувати, це для них було справа принципа. Чи можна там договоритися з Путіним? Ну, навряд. Да? Якщо, наприклад, на вас нападає грабіжник, ну, з ним можна ще домовитись, там, віддати гроші, віддати гаманець, позвонити мамі, хай гроші привезе. Ну, але якщо на вас нападає маньяк, ну, то йому гроші не треба. От такий форс-мажор. Зараз в Україні відбувається. Да? Якісь обставини непереможної сили, війна. Договоритися не можна, нічого не можна зробити, але ця обставина є. Але давайте подивимося на історію з Амалеком. Що тоді відбувалося? Що відбулося в цій битві? Мойсей вийшов на гору, його руки були підняті. Доки руки були підняті, перемагав Ізраїль. Руки опускалися, перемагав Амалек. Але в кінці написано, що Ісус вразив Амалека вістря меча. Бог показав дві такі речі. Да? Перше показав, що народ, який би не був форс-мажор, який би лютий ворог на вас не приходив і не нападав, але якщо ви будете молитися і звертатися до мене, я вас буду підтримувати. Це один такий урок був із цього форс-мажора євреїв. Да? Перша битва євреїв як ізраїлевого народу в пустелі. А другий такий урок. Коли Бог виводив євреїв з пустелі, то він кілька кроків робив для того, щоб із такої толпи євреїв, з юрби, да? От хто були євреї? Ну, вони були непоєднані. Але Бог їх вивівши, він їх захотів перетворити в народ. І він дав їм закон, він вивів їх через море. І він не тільки дав закон, не тільки збудував скинію, але Бог і сказав, а тепер євреї, ребята, народи Божі, знайте, що вам за свою свободу, за свою оцю ідентичність, за свою віру, вам потрібно буде ще й битися. Да, це я говорив в проповіді «Війна за незалежність», якраз на День Незалежності. Да, що Бог оцей крок, оцей бій, він також використав, щоб довести народові, що без такого якогось протистояння, да, без не буває нічого, не достається просто так. А якби, значить, сучасні форс-мажори і древні форс-мажори трошки відрізняються. Ну, скажімо так, є форс-мажори, які, ну, завжди одні й ті самі. Землетрус. Землетрус, що 2000 років назад? Землетрус. Що зараз? Він також землетрус, да? Що він так руйнує. Але, наприклад, от були обставини непереможної сили для людей, які жили 2000 років по тому, трошечки інше, ніж зараз у нас. Навіть не тільки 2000 років, навіть пізніше трошки. Ну, наприклад, рабство – це обставина непереможної сили. Якщо ти попав в рабство, ну, ти вже лишаєшся рабом майже до кінця твого життя. Ну, якщо тобі гарно, якось Господь не дасть звільнитися з цього рабства. Але, ну, така обставина була, така особливість тодішнього суспільства. Коли ти став рабом або народився рабом, тобі волі вже не бачити.
Люди це сприймали як, ну, як даність. Ніхто не думав, там, знаєте, робити якусь революцію, да? Чи ще щось там, чи давайте ми скасуємо рабство, хоча християнство змінило світ. Павло в Євреїв писав, бо немає ні Гелена, ні Юдея, ні чоловічого, ні жіночого, ні рабів, ні панів. І цікаво, що за 4 століття це змінило людей, суспільство, бачення, наскільки, що рабство воно було відмінене. Але це століття тривали. Але тоді була така обставина, форс-мажор – це рабство. А трохи пізніше, знаєте, коли відмінили в Росії кріпацтво, в Лондоні зробили перше метро. Да, от таке. Але якщо ти родився кріпаком, ну це також був певний форс-мажор. Обставина непереможної сили. Ти її не міг нічим змінити. Але зараз в сучасному суспільстві є нові форс-мажори, яких не було тоді. Давайте ми подумаємо, які є зараз форс-мажори, яких не було, ну, 2000 років тому. Андрій Миколаївич, є якісь ідеї? Там бумажки рвати. А, ядерна війна, добре. Новий форс-мажор. Немає інтернет-з'єднання. Може бути для когось погано. Що? Все зупинено. Електрики немає, так? Да? Є. Це нові такі форс-мажори, да? Коли немає електрики, немає інтернету, і ви працюєте з ними, і що вам робити, ви не знаєте. А ще, знаєте, цікаво, от такі от форс-мажори економічні з'явилися. Тому що, якщо беремо от раніше, 2000 років назад, тоді, коли люди розраховувалися там золотими монетами, срібними монетами, ну, такого розуміння, як, наприклад, що там сказати, коливання курсу валют не було. Да? Тому що кількість золота в отій монеті, вона не змінювалася. Ну, якщо вона там 10 грам, то вона 10 грам і в Єгипті, 10 грам і в Ізраїлі, 10 грам і в Римі. І ну, не так важливо, що на ньому намальовано, а важна була вага оцього куска заліза маленького. Скільки там срібла чи скільки там заліза. Да? А зараз є такі економічні потрясіння, економічні форс-мажори. Криза 2008 року. А форс-мажор? З нею ж хтось зміг щось зробити? Ну, не справилися. Ну, воно от поки десь за якісь роки, пару років воно вирівнялося, да. Але спочатку це був форс-мажор, з яким ніхто не міг перемогти. Він торкнувся і західних країн, і східних країн. Це новий такий форс-мажор сучасності, якісь економічні такі потрясіння. Тому що коли немає, да, такої економічної системи, немає кредитів, немає всяких там от всяких інвесторів, ну, здається, тоді менше ризиків. Ну, але тоді воно все повільніше працює. Є от така можливість, да? Наприклад, коли ви ходите пішком, да? Пішки, то у вас немає такої можливості з розгону розбитися об дерево. Правильно? Ну, тому що ви пішки, ви не так швидко бігаєте, щоб об дерево розбитися. Да? Ні, ну, можна там, кажемо, трошечки лоба набити. Ну, але коли ви їздите на машині, то у вас є можливість в щось втаранитися. Так само в економіці. Так? Коли немає такої сучасної економіки, воно все гарно, менше ризиків, але вона повільніше працює. Коли 2000 років по тому, да? Або, наприклад, ну, не всі ж грошима розраховувалися, да? Хтось розраховувався натурою, натуральний обмін, бартер. Також тоді ну, не було такого поняття, як інфляція. Да? Тому що кілограм м'яса можна було поміняти на 10 кілограмів гречки. Ну, десь приблизно так. Да? Тому що м'ясо є то є м'ясо, а гречка то є гречка. І немає інфляції. Тому що таке десь співвідношення приблизно зберігається. Да? Але зараз от є такі нові якісь економічні форс-мажори. І також, як Україна попала в форс-мажор, який називається війна, також Україна попала в якийсь економічний форс-мажор. Ну, разом з війною. Інфляція, падіння економіки, там, підняття курсу долара – це форс-мажор. Тому що іноді, ну, думаю, так, ми зараз візьмемо, змінимо голову Нацбанка і зразу все стане гарно. Не стане, тому що це форс-мажор. Це є певна економічна обставина. До речі, трошечки, да, як сьогодні хтось сказав, що коли спросили нашого улюбленого кривавого пастора Олександра Валентиновича Турчинова, що ви там думаєте з Путіним, то він, як ви говорите, сказав, я надіюсь, мої сподівання такі всі, як і всього цивілізованого світу. Да? От в Путіна також форс-мажор. Для нього це
обставини непереможної сили. А що це може бути? Да? От ми можемо згадати, от такий форс-мажор був у царя Ірода. Це Євангеліє від Дії, 12 розділ, 21-23 вірші. А дня ж призначеного, да, до речі, ця подія відбувалася якраз після того, як Петра заключили в темницю, ангел Господній їх випустив, про це пішов розголос, і Ірод тих охорону, яка охороняла цих Петра, він приказав стратити. Але потім, да, відбулася подія. На назначеного ж дня Ірод убрався в одежу царську і на підвищенні сів та до них говорив, а народ кричав: «Голос Божий, а не людський, ангел Господній уразив зненацька його, бо він не віддав слави Богові, і черва з'їла його, і він помер». От така от штука получилася з царем Іродом. От такий був форс-мажор. Форс-мажор в буквальному сенсі слова. Форс-мажор, якась дія Божа, обставина непереможної сили, ангел Господній вразив, і з одним така трапилася річ. Ми не знаємо, що з Путіним, але це форс-мажор для нього. Тому що якби це не був форс-мажор, він уже б нам своє обличчя десь там показав, сказав, бо я живий, я здоровий, мене марсіани не забрали, я ще і тут. Але, можливо, в нього інсульт, можливо, там інфаркт, можливо, ще якась халепа приключилася. Можливо, знаєте, бувають такі гарні, можливо, він грався пістолетом і застрелився. Ну, буває таке. Ну, або пішов на полювання, там хтось був з друзів п'яний, і вони думали, що застрелили медведя, а застрелили Путіна. Ну, це також форс-мажор. Тобто, ну, це така от обставина. Можливо, його олігархи вирішили, що, ну, скільки ми будемо нести збитки оці ось безглузді, і вирішили з цим щось зробити. Можливо, його генерали подумали, скільки нами буде це керувати цей полковник, і ми його змістимо. Ми не знаємо обставин цю, але це приклад такого форс-мажора. Так, коли людина будує якісь плани, да, захопити всю Україну, а Бог в ці плани вносить якісь корективи. І, можливо, це буде велике благо для України. І, знаєте, і війна після цього не буде кому платити ополченцям, вони там їдуть до своєї Сибірі. Без грошей їм воювати буде нецікаво, не буде кому платити за снаряди, да, за танки заправляти не буде топлива. Да. І, можливо, воно так вхляне, і ми погонимо цих окупантів. Хоча, можливо, навпаки, це може обернутися ще більшим форс-мажором для нас, якщо там захватили владу якісь їхні округи, так сказати, мілітаристські. Ми не знаємо, да? Може бути замість цього царя ще зліший цар. Може бути такий варіант. Але от Господь, він приклад той, він може вносити корективи в якісь обставини. Християни та форс-мажор. От що форс-мажор для християн? Як християни мають діяти під час якогось форс-мажора? Обставин, які втручаються в наше життя якоїсь непереможної, непереборної сили. Як, можливо, війна, можливо, якісь там економічні потрясіння, можливо, ще щось. Є гарний вірш. 1 Тимофія 6, 6 розділ, 6 по 9 вірші. Звучить так. Велике приобретение – быть благочестивым и довольным. Ибо мы ничего не принесли в мир, явно ничего не можем вынести из него. Имея пропитание и одежду, будем довольны и тем. Це 1 Тимофію 6, 6 по 8 віршів. От така, от українському звучить так. Бо великий же зиск – то благочестя із задоволенням. Бо ми не принесли в цей світ нічого, нічого ж не можемо й винести, а якже маємо поживу та й одяг, тим задоволені будь, то, та задоволені, то ми задоволені будьмо з того. Цікаві тут є слова. Приобретіння. Що це приобретіння? А? Надбання. Огієнко приклав зиск. Грецьке слово пропізмос, не знаю, чи я правильно прочитав, але думаю, що правильно. Яке буквально перекладається як прибиль, прибуток, приобретіння. Да? Тобто це, ну, теж... А? Це те, що заробляє гроші. Да? Те, що можна перекласти. Це є багатство. Велике багатство бути. Це благочестя і задоволення. Велике багатство, благочестя і задоволення. І ще трошки подивимося слово благочестя. Ну, це під час форс-мажора, да, щось трапляється лихе.
грецьке слово благочестя. Все нормально. Грецьке слово благочестя. Еусебія прикладається. Буквально воно еусебія називається, ну всі, хто сів мікрофон, буває. Воно буквально означає побожність, да, по Богу, бути богоподібність. Да? І от гарно, що ми можемо цю фразу трошки перефразувати і сказати, то є велике багатство. Буде побожним і задоволеним. Велике багатство буде побожним і задоволеним. А де тут є форс-мажор? А де тут є форс-мажор? Якщо ми читаємо цей розділ, да? До речі, побожність. Тобто, ну, ніхто не може, не, тому що іноді християни собі там відкривають і говорять, велике, велике багатство буде побожним і задоволеним. І говорять, ну я ледачий. Ну я не пишу ледачий, ну я ледачкуватий. Да? Ну але ж це ж є велике приобретення бути задоволеним. Тобто, побожність, да, це не є лінощі, да, тому що ну, Бог не є ледарем. Тому якщо ми говоримо побожний, я побожний. Але я ледачий, то я заблуджуюся, тому що Бог, ну він не є ледар. Тому що Бог, він турбується за нас. Да? Якщо я говорю, я побожний, але там, я не турбуюся за свою сім'ю, ну, то моя побожність, вона є трошечки така липова, да? Тобто лінь. Побожний, да? Хтось може сказати, ну якщо там от, гарно, що велике то багатство буде побожним та задоволеним. Тут навколо мене щось відбувається лихе, а я що? А я, ну, в мене їсти є, одяг є, я такий пасивний, і я задоволений. Да? Але Бог. Ви можете сказати, що я пасивний, це значить я побожний. Бог, він який? Він пасивний чи ні? Да? Чомусь Бог створив цей світ. Це, мабуть, через свою пасивність. Ісус Христос прийшов і віддав себе за наші гріхи. Це дія чи це пасивність? Дія. Це дія, тому що ну, да, він же там не сопротивлявся. Так, він не сопротивлявся, тому що його була така місія. Але те, що він прийшов і скорився, це вже була дія. Тому що він міг цього не робити. Тому якщо говорити пасивний, то я, ну, це не є побожність. Але, знаєте, гарна така фраза, що то велике багатство бути побожним і задоволеним. І тут є, знаєте, для нас така мудрість має бути розрізняти, де ж є оця форс-мажор, де є дія Божа, де моя дія. І, до речі, оцю фразу, оця фраза Павло, він якраз її сказав в такому гарному контексті. Сказав, де тут форс-мажор? А форс-мажор починається тут. Усі раби, які під ярмом, нехай уважають панів своїх гідними всякої честі, щоб не зневажалося Боже ім'я та наука. Ось вам форс-мажор. Для когось форс-мажор – це те, що ти раб. Ти не можеш з цим нічого зробити. І отут оця фраза, вона є. І говорить, велике багатство буде побожним і задоволеним. Але якщо ми читаємо далі, то це така золота середина. Між форс-мажором та іншими, та своїми спокусами якимось. Тому що тут ось форс-мажор, ти раб, ти нічого не можеш змінити в своєму житті. Ти не можеш ну, там, ні заробити, ні одружитися без дозволу, да? Не можеш сісти кудись поїхати, ну, тому що це форс-мажор такий. Ось тут це є фраза «побожність із задоволенням». А далі інша крайність, да? власна спокуса збагачуватися. Да? Говориться, а ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку. Та в численні нерозумні та шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому піддавшись дехто, відхилилися від віри і поклали на себе великі страждання. Але ти, о Боже, людина, утікай від такого. Да? Ось тобі рабство – одна ситуація, форс-мажор. А ось тобі бажання збагачуватися. І Павло говорить, що ви десь маєте бути посередині. Да? Тобто ви маєте сприймати ті форс-мажори, але ви не маєте бути ну, такими, вестися на такі от спокуси. Гарний приклад може бути ось останнім часом. В нашій країні ну, дуже чомусь багато покінчують самогубством люди Януковича. Ну от
то один, то другий, там хтось вистрибнув, хтось застрелився, хтось там ще щось. Чому? Це результат, можливо, оцього, що вони впали в спокусу збагачуватися. Багато, і збагачуватися легко, збагачуватися швидко, збагачуватися нечесно, але якийсь прийшов час, і це для них стало пасткою, і в них обставини такі, що вони ні туди, ні сюди, і це їх штовхає навіть на самогубство. Да? Якось там штовхається закласти в будинок і бути рабом, да? Новітнім таким рабом. Бажання збагачуватися. Але цікава, що така ситуація. Да? От християнське бачення форс-мажора. Велике багатство бути побожним і задоволеним. Коли якийсь форс-мажор, ну там, війна в Україні. Форс-мажор, що має бути, яким має бути християнин? Побожним і задоволеним. Це велике багатство. Ну, можливо, буде якась інфляція. Може бути інфляція? Уже є. Вже є інфляція. Але це є багатство для християнина, навіть коли є час інфляції, бути побожним та задоволеним. Це не бути пасивним та задоволеним. Це не бути ледачим та задоволеним, але бути побожним і задоволеним. Оце велике надбання. Форс-мажор дає нові можливості. Також для християн. Ну, але що важливо що сказати, що всі форс-мажори рано чи пізно закінчуються. А форс-мажор рано чи пізно закінчується. Да? Якщо є землетрус, землетрус не триває довго. Він закінчується. Якщо є війна, вона також закінчується. Якщо є якась інфляція, ну, знаєте, час пройде, війна закінчиться, ми переможемо, долар стабілізується, ціни вирівняються, там, зарплату проіндексують, пенсію пересчитають, і все буде добре. Але... Добавлять. Але форс-мажор – то є можливість да, для кожного з християн, можливо, побачити те, чого ми не бачили вчора. Для ізраїльтян форс-мажор із Амаликом була можливість побачити те, що Бог воює разом з нами. Для християн це якась можливість ну, робити те, що ми вчора б не робили. Вчора б ми не думали б молитися там, про якусь перемогу. Да? Вчора, можливо, наше там, бачення християн на війну було геть інше, але зараз вони побачили все іншим поглядом. Можливо, років 10 назад ми якихось людей не поважали. Ми говорили, хто такі військові? А що вони роблять? Ну, зачем вони нам треба? Да? Ну, зачем нам ці люди? Що вони роблять? За що ми, ну, чому ми повинні платити податки, щоб їх кормити, їх годувати? Да? Але тут Бог показав геть інше бачення. Можливо, служити якось по-іншому, да? Допомагати там військовим, допомагати там якимось пораненим. А не було б війни, в християн не було можливість ну, таким чином саме служити. Форс-мажори минають. Да? Злі царі, ну, вони рано чи пізно помирають. Ну, я не знаю, який якось злого царя, який жив би 300 років. Ви знаєте? А Ірод помер раніше, чим йому, так сказати, він сподівався. Ми не знаємо, що там спутники, можливо, марсіани забрали. Але злі царі, вони помирають. Рано чи пізно. Це сьогодні, завтра, післязавтра чи через 10 років. Всякі війни закінчуються. Знаєте, цікаво, що була таке явище, як столітня війна. Війна, яка тривала 100 років між Англією та Францією. Столітня війна – це ціле покоління, навіть два. Але столітня війна також закінчилася. І зараз є і Франція, і зараз є Англія. Ну, вони залишилися. Але війна закінчилася. Але навіть прозріння настає. От Бог таким чином діє, що навіть під час форс-мажорів може наступати якесь прозріння. Пам'ятаємо Пореченкова, та я не знаю, чи це справді, чи не справді, але пишуть, що він там хоче вибачитися перед українським народом. Можливо, прозрів. Якщо ми дивимося на росіян, да, там, на от їхню таку, от, можливо, ненависть і так далі, знаєте, цікаво, що сьогодні шукав ну, так, матеріал і написав «Форс-мажор та християни». І знаєте, що мені випало? Мені випало якийсь клуб християн-підприємців в Росії «Форс-мажор». Не знаю, що це «Форс-мажор», вони називали, можливо, «мажор» нравиться слово, а «Форс-мажор» – такий сильний мажор.
Але цікаво, от перший пост у цій групі, що я прочитав, ну, можливо, можемо там трошки критикувати і бачити якось по-своєму, тому що правильно писати не на Україні, а в Україні, да? Ну, ми це знаємо, вони не знають. Але, ну, от написано, продовжуємо молитися за мир на Україні, за мудрість українських і російських політикам, за прекращення кровопролиття двох братських християнських народів. Ну, а знаєте, цікаво, що буквально півроку по тому був 34-й з'їзд єванських християн-баптистів Росії, да? Їх там, мабуть, не знаю, і це явно не Дух Божий, але якийсь там інший дух потягнув за язик, і вони вирішили написати резолюцію по Україні. Ну, де вони написали, що це є громадянська війна, ну, внутрішній конфлікт український. Але бачите, цікаво, що проходить півроку, і тут випадково виявляється із група християн, які говорять, що все-таки це є війна між Росією і Україною. Але не це є якась там війна всередині України. Да? Форс-мажор буває. Але імператори, царі, лиходії, хто там ще, ці всі інспіратори війн, вони гинуть, вони не є вічні. Війни зникають, голови змінюються, бачення змінюються, порічно хоче вибачитися. Уже хтось там в Росії, якісь християни, даже прозріли, бачать, що це реальна війна між, між Росією і Україною. А нещодавно така була, також з'явилася в інтернеті, гарна така, цікава, це ну, неочікувано, несподівано, да? Але навіть, ну, здається, що таке московський патріархат. Ну, це така от, іноді здається, така організація, яка прислужує Кремлю. Але цікаво, що протоієрей Дмитро Клімов, да? Недавно він щось виступав в Ростові перед козаками, і він сказав таку фразу, ну це от буквально він говорить, «Неужели ми будемо патріотами тільки із-за того, що ми кого-то ненавидимо?» Ну це мається на увазі, понятно кого, да? Українці. «Неужели ми будемо патріотами тільки із-за того, що ми кого-то ненавидимо?» Да? Ну ще, можливо, цікаво таких фраз, да? Включая телевизор, в последнее время я вижу, с какой легкостью многие люди сейчас начали говорить о войне. В том числе и о ядерной войне. Я просто в ужасе. Не хочется людям сказать, вы что, обалдели, ребята? О чем вы говорите? С чем смиряетесь? Что вы обсуждаете? Из месяца в месяц градус этой агрессивности, непонятно, какого, на кого направлены, ненависти повышается и повышается. Потому что в последнее время очень сильно, кому-то в последнее время очень сильно хочется повоевать. Не только как священник, как и историк с высшим образованием, я могу констатировать исторический закон. Когда большинство в народе соглашается с вероятностью и с возможностью войны, то война возникает. Когда, пока люди не допускали такой возможности, ее не было. Как только допустили такую агитацию, такую-то пропаганду, война возьмет и возникнет. Да вот так вот, я же как священник говорю вам, что ненависть, если и объединяет народ, то очень на короткое время, но потом она народ разобщает еще больше. Неужели мы будем патриотами только из-за того, что мы кого-то ненавидим? Ну вот, бывает такое прозрение. Так что, всякий форс-мажор, да, мы можем уже зрозуміти, що це якась дія Божа. Вона є від Бога. Він, Бог за допомогою цього, можливо, дає нам нове бачення, можливо, нас зробить сильнішими, можливо, дає нам більше віри або більше служити. Отже, тоді за будь-яких форс-мажорів, да, я хочу нагадати цю фразу, яку цей вірш із 1 Тимофія, що то є велике багатство бути побожним і задоволеним. Амінь. Давайте будемо молитися.